У ДТП на Прикарпатті травмувався водій легковика. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора ввечері у Снятинській територіальній громаді. У результаті зіткнення двох автомобілів одного з керманичів госпіталізували. За попередньою інформацією, 34-річний водій Mercedes-Benz, мешканець Івано-Франківська, рухався в межах населеного пункту Будилів. На перехресті проявив неуважність та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ. Останнім керував місцевий мешканець 1986 року народження, який рухався по попутному напрямку та здійснював поворот ліворуч. У результаті автопригоди керманича ВАЗ з травмами доставлено до лікарні. Водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Обидва тверезі. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.